За однією версією, назва села походить від прізвища братів-стрижаків, за іншою – від козака наймення Стриж, який оселився на нинішніх Левадах, що на південній околиці села, ще на початку 17 століття. Сьогодні там випасається худоба селян. Кілька років тому тут ще виблискувало невеличке плесо чумацького ставка. Так називали в селі сім'ю, яка проживала на його березі. На жаль, сьогодні він зник, а на цьому місці поросли верболози. Відомо, що до революції 1917 року Стрижавка була спадковим володінням панів Ліпковських. Після жовтневих подій Ліпковські втекли до Польщі, передбачливо закопали дорогоцінності, які не можна було вивезти. Через деякий час пан повернувся і відкопав схованку. В маєтку пана стояв паровий млин, який служив місцевим жителям до 50-х років 20-го століття. Водяний млин був збудований Ліпковськими на греблі Вовчого ставка. Також в Стрижавці діяв невеличкий цегляний завод. Цеглу випалювали соломою, але якість продукції була високою. На кожній цеглині стояло клеймо з двох літер – ВЛ – Владислав Ліпковських. І сьогодні в селі є два будинки, збудовані саме з цієї цегли. Їм майже по 100 років, але стоять і донині. Недалеко від дороги, що веде на Тетіїв, є невеличка улоговина, де б'є джерело, яке має назву «Зубкова криниця». За переказами, тут одноосібно жив дід Зубко, який і викопав цю криницю. На той час в селі було три церкви. Дві з них знищили через необережне поводження з вогнем. Останню побудовану в 20-х роках, розібрали перед війною. На її місці звели будинок культури. Про церкву нагадують хіба що кам'яні східці, якими прихожани піднімалися до храму. Будівля, в якій сьогодні знаходиться дитячий садочок, є ровесницею району. Її вік сягає більше 90 років. Відомо й те, що раніше в цій будівлі знаходилась церковно-приходська школа. До 1978 року школа знаходилась в двох одноповерхових приміщеннях. Сьогодні це приміщення сільської ради та місцевого магазину. 1 вересня 1978 року першокласники пішли навчатись до нового приміщення красивої двоповерхової школи.